Тепер, козаки, дивіться, як треба зробити. Тепер я роблю, а ви робите навпаки. Я стою, ви сидите. Я сижу, ви стоїте. Все дуже просто. Готові? Зрозуміли? Так, увага. Починаємо. Починаємо. Так, але це також дуже просто. А зараз ще малесенький, такий малесенький інвентарчик ми додаємо в нашу чудову розвагу. Друзі, я зараз вам даю по капелюшкове. Так. Коли він одягнений на мені, ви його знімаєте. Коли я його не одягаю, ви його одягаєте. Все навпаки. Ви зрозуміли, так? Тобто, коли я сижу, ви стоїте, коли капелюх одягнете, ви його знімаєте. Все повністю навпаки. Готові? Добре, починаємо. Представляєте, що ми майже їмо, куштуємо смачний весільний тортик. І якщо я ложечку тримаю в руці, ви її тримаєте в роті, так? Якщо я тримаю в руці, ви її тримаєте в руці. Аналогічно, все дуже просто. Тобто три простих завдання. Я сижу, ви стоїте, ложечка в роті у вас тримається, капелюх одягнутий, капелюх знятий. Все дуже просто, елементарно просто. Ви прийшли до потренування дуже сильно. Так, готові? Починаємо. Я це вам місце Так, друзі, все, зараз фінал, у вас залишається тільки двоє. Ближче вас підсувається. Друзі, да, ви зрозуміли, коли хтось щось не так робить, можете підтримати, підсказати, бо то реальності трішечки важко. Так, козаки, ну що ж, готові, починаємо? Я думаю, що у нас є переможець трішки повільно, але все-таки погоджуєтесь, може бути, так? Є переможець. Ваші облуски нашому переможцю, наші кудови, самий-самий-самий козак, друзі.